Одною із, ну, із родзинкою, так можу назвати, ми запросили почесними гостями, буде орден святого Венцела із Берегова. Отже, вони приїдуть, вони також виставляють. У Берегові там об'єдналися оцей святий орден винороби. От. І вони будуть якби почесними гостями. Ми плануємо зробити таку своєрідну капсулу часу, от таку, і заховати її рівно на рік. Ну і подивимо, ми знаємо, що молоде вино не дуже довго зберігається, але ну, такий символ буде, якби продовження цього свята на слідуючий рік. От. Це і також одним із таких, ну я рахую, на мій погляд, правил, що вино будуть оцінювати промислові підприємства, які випускають вина.